Біля берегів Мексики стався ще два землетруси. У Тихому океані біля узбережжя Мексики зафіксований підземний поштовх, магнітуда якого склала 5-6. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Алтайо-Саянську філію Єдиної геофізичної служби РАН. Епіцентр землетрусу знаходився в 134 кілометрів на захід від міста Тапачула. За інтенсивністю струсів в епіцентрі землетрус оцінюється як досить сильний. Крім того, був зафіксований ще один підземний поштовх магнітудою 5-6, його епіцентр знаходився в 150 кілометрів на північний схід від міста Хучітан. Нагадаємо, 8 вересня в Тихому океані недалеко від південного узбережжя Мексики стався землетрус магнітудою 8 балів. Епіцентр підземних поштовхів знаходився на відстані близько 120 кілометрів на північний захід від міста Піджі-Джапан на глибині 35 кілометрів. Для Мексики, Гватемали, Сальвадору, Коста-Ріки, Нікарагуа, Панами і Гондурасу було оголошено попередження про цунамі. За останніми даними, жертвами землетрусу стали 90 осіб. За матеріалами сайту News.com.